На гарячому затримали жителя Вінницької області, який приїхав в Закарпатську область на представницькому «Мерседес» надавати допомогу місцевим мешканцям в організації каналу незаконного переміщення тютюнових виробів до Угорщини. За 5200 доларів США чоловік очікував зменшення щільності охорони державного кордону з боку зелених беретів, що мало б дати можливість його закарпатським спільникам безкарно порушувати кордон з контрабандними сигаретами.